Мене звати Рейзер. В мене немає людської родини, я вовк. Вовки – моя вовча... Моя сім'я. Зір допомагає Рейзеру боротися з кликом блискавки, захищати вовкулак. Якщо ти боїшся блискавок, ховайся. В мене є залізні пазурі та клики, наповнені струмом. Я захищу тебе. Мої вовкулаки – моя єдина родина. Але в мене немає чотирьох лап, не так, як в них. Тому що я не справжній вовк. Часом мені прикро через це. А коли я біжу з тобою, коли полюю з тобою, я щасливий. З тобою я не вовк, я не хлопець. Я просто це я. Я Рейзер. Тому що ти мій друг. Ти мій вовкулака. Я сподіваюся, ти теж почуваєшся щасливим. А ви що тут забули, а? Русський воєнний корабель. Іди на... Мене звати Рейзер. Я вовк. Щось мені не подобається. Я так довго не можу записатись, і все через слину.